А українська розвідка оприлюднила унікальні кадри героїчної евакуації з Афганістану. І зараз ми можемо побачити, як це було. Українські розвідники допомагали дістатися до аеропорту тим, хто не міг цього зробити самотужки. Наші військовики наважувалися покинути захищений американцями периметр литовища і виходили по втікачів. Подивіться, в яких небезпечних умовах відбувалася така евакуація. Про одну з таких безстрашних операцій українців вперше ми повідомили канадські журналісти. Попри відсутність українського миротворчого контингенту в Афганістані, наша країна посіла 8-ме місце серед європейських країн за кількістю евакуйованих нею. Це понад 700 людей, серед яких наші співвітчизники з родинами та іноземці. Саме український літак став останнім бортом, який забрав із Кабула цивільних. Його пілоти працювали під постійною загрозою обстрілів.